Мої вітання в цей п'ятничний вечір глядачам 9 каналу. Чим потішить нас природа в останній вікенд жовтня? Теплом чи першим снігом? Дізнаємось зараз детальніше. В суботу по всій області дощитиме. Хмари заполонять небо ще з ночі і не розійдуться протягом усього дня. А от в неділю здебільшого буде сонячно та без опадів. Ночами тумани стелитимуться, тому будьте уважні на дорогах. Хороші новини маємо про температурні режими вікенду. Вночі по області середня температура обіцяє не опускатись нижче плюс 5. А от в обідню пору місцями очікується аж до 13 теплих градусів. Вітер мінятиме напрямки і можливі пориви до 10 метрів на секунду. У Дніпрі субота буде хмарною та дощовою. Південний вітер зовсім трохи літатиме містом, розганяючись до 5 метрів на секунду. В неділю ж погода для прогулянок. Ближче до обіду на небо вийде сонце і тішитиме нас майже до вечора. Температура повітря обіцяє вночі не опуститись нижче за плюс 5, а от в полудень підніметься аж до плюс 11. З нічною зливою прийде субота у Марганець та Нікополь. Дощитиме і протягом дня. Вітер в цей час притихне і ніше шир. В неділю з самого ранку сюди обіцяє завітати сонце і потішити ці міста обідніми плюс 13. Вночі теж буде не холодно, не нижче за плюс 9. Не обійдеться без опадів в суботу і в Кривому Розі та Жовтих Водах. Нічні показники термометрів покажуть 7, а денні – 12 теплих градусів. Неділя теж матиме ясний та сонячний настрій, але буде вітряно. Можливі пориви до 15 метрів на секунду. А я нагадаю вам, що для гарного вигляду за будь-якої погоди слід вживати чисту воду. Вода від торгівельної марки «Водолій» – це чиста вода від чистого серця. Під вечір суботи прийде злива і в Кам'янське. А от у Новомосковську та Павлограді дощитиме протягом усього суботнього дня. Неділя ж в цих містах обіцяє бути майже без опадів та навіть потішити трохи сонячними променями. Але буде дуже вітряно. Можливі пориви до 15 метрів на секунду. Температура ж в цьому краї вночі затримається на позначках плюс 5 та плюс 7, а в день від 10 до 12 теплих градусів. Отакі маємо синоптичні прогнози на вихідні. І нагадаю, що в ніч з суботи на неділю Україна переходить на зимовий час. Стрілки годинників слід перевести на одну годину на назад. З вами була Тетяна Запаря. Бажаю вам затишних вихідних та глядіть, ніде не спізнюйтесь. До зустрічі на 9-му. Бувайте!